Що осені людей накриває осіння хондра – депресія, апатія та відчуття надмірної втоми. Через погодні умови підвищується рівень тривоги. Та який стан нині у дніпрян? І що з цього приводу думають фахівці? Дізнаємося. Осіння хондра – ні, взагалі ні. Тому що я люблю свою роботу, тому що в мене з'явилося нове хобі. Я тільки з танців прийшла і почуваюся прекрасно. Я намагаюся нормально харчувати. Я не п'ю вже третій день. Мене військова хандра турбує, військовий стан. Ні, не турбує. Ну, я просто займаюся творчою професією, тому я думаю, через це мене її немає. І плюс я весь час зайнята, я весь час танцюю. З дніпрянами згодна і психологиня. Каже, важливо відволікатися, аби ваш настрій не залежав від погоди. Адже восени – дефіцит сонячного світла. Чим його менше, тим гірше виробляється вітамін D. Саме він відповідає за прилив енергії та загальне самопочуття. Так, як влітку нікому нічого не хотілося робити, це був такий сезон відпусток, да, то зараз це період, коли треба включитися в роботу. Значно зростає навантаження, причому дуже швидко, да, там, умовно 1 вересня, да, там, або умовно там, з'являються якісь проекти і все інше. Людина перестроюється свій графік, свою поведінку, через це, звісно, стан теж буде мінятися. Тож, аби не відчувати надмірної втоми та апатії, психологиня радить ось що. Не забувайте гуляти на свіжому повітрі щодня, спілкуватися з друзями та рідними, або ж проводити час наодинці. Ці рекомендації допоможуть покращити ваш настрій. Даниїл Приходько, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».